Працівники ТЦК стріляли в автомобілі з маленькими дітьми, в результаті дітей шок, діти обмочилися. А працівникам ТЦК за це нічого немає, тому що в них зовсім інша версія. Як це було? Працівники ТЦК зупинили автомобіль, в якому знаходились маленькі діти, попросили документи для перевірки і виявили, що чоловік знаходиться в розшуку ТЦК. Коли чоловік спитався поліцію, чи він затриманий, йому відповіли, що він не затриманий. І чоловік їй сказав, що він спішить і хотів би їхати. Коли чоловік завів машину, хотів їхати, один з працівників кинувся на капот і почав бити в лобове скло. Інші працівники обступили автомобіль, один працівник почав стріляти, коли автомобіль почав їхати. В результаті куля потрапила в капот. Тепер версія ТЦК. ТЦК повідомили, що все було зовсім по-іншому. Водій хотів втекти, так як він був в розшуку. І поліція з ТЦК здійснили кілька пострілів в повітря для того, щоб чоловік зупинився. Але це є той самий випадок, коли прикордонники стріляли в повітря і в результаті у чоловіка, який тікав, була пуля в голові. І на даний момент цю справу просто замнули, тому що в ТЦК зовсім інша версія. А відповідно суди в нас не вірять звичайним людям, а вірять тільки представникам ТЦК. Ну, тому що є безкарність і всі розуміють, що вони не будуть за це покарані.